21 липня в зоні бойових дій на Донбасі поблизу Горлівки героїчно загинув ще один житель області. Прапорщик 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади Олексій Калабішка із села Плоске, що на Свалявщині. Церемонія прощання та панахіда за загиблим відбулася сьогодні у храмі Успіння Пресвятої Богородиці Української Православної Церкви Київського Патріархату. Сьогодні загинув боєць нашої 128-ї бригади, який віддав своє життя з честю, виконував свій священний обов'язок. Пам'ять про нього назавжди залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять героїв. Боєць загинув від осколкового поранення внаслідок ворожих обстрілів із артилерії та мінометів. Він віддав своє життя за суверенітет і територіальну цілісність України. У листопаді чоловікові виповнилося б 42 роки. Вдома в нього залишилася дружина і двоє дітей. Чоловік з 2014 року боронить незалежність України. Дружина пані Віра нещодавно також стала військовослужбовцем. Попрощатись із героєм прийшли військові побратими, близькі та рідні, друзі та знайомі. Присутні не могли стримати сліз. 20 років життя він віддав служінню української армії. Цього тижня Україна зазнала вже значних втрат у бойовому складі. Присутні кажуть, декілька років тому ніхто і подумати не міг, що в Україні складеться така ситуація. Це таке горе. Ми сьогодні узнали, що загинули 9 чоловік. Це взагалі страшно. Гинуть же кращі. Ми просто хочемо, щоб війна кінчилася. Це взагалі страхіття, щоб йому вже десь був кінець. Українці сподіваються на мир в країні і припинення війни. Адже численні втрати та скорбота – це те, від чого хочеться позбутися назавжди.